Експромт, тому що ми зараз далеко не в повному складі і з одною гітарою погнали. Давай, я там. 3, 4. Ми напишемо всі імена кольорами на сірій стіні. Тих, кого не зломила війна, обернула на скелі міцні. Цю пісню музиканти хмельницького гурту «Станза» виконуватимуть на кожному концерті туру, який розпочинають з Одеси 6 квітня, каже гітарист Олександр Рулдугін. Новий у гурті музикант, барабанщик Максим Агейкін з Маріуполя, розповідає про цю пісню. Важка музика, місцями для мене теж цікава. Досить така потужна по енергетиці, складна по партіям, місцями для мене. Крута пісня, потужна. Пісня ця була в репертуарі, та її переробили і назвали «Час відважних». За назвою книги загиблого на війні сина Олександра Рудугіна Євгенія на псевдо-тунгус. Вона мала вийти до друку навесні 22-го року, але почалася війна, спутала всі плани. І вийшла вона вже після загибелі її автора. Я вдома підняв свої власні архіви, ми її трошки доповнили, переробили. Із його слів, книгу син написав про свою участь у Революції Гідності, про війну, на яку пішов добровольцем в 14-му році в свої 18. Дуже складно адаптуватися людям після війни. Оці всі розмови, я тебе туди не посилав, там і так далі. А враховуючи те, що хлопцям довелось там побачити, їм дуже важко адаптуватися в суспільстві після цього. І, мабуть, це його наштовхнуло на написання цієї книги, щоб він вилив на папір свої думки, свої переживання. Батько каже, книгу сину продаватимуть на концертах під час туру. На першому аукціоні Хмельницькому за книгу і концерт вилучили достатньо грошей, щоб купити дрон. Ми продали одну книгу за 7,5 тисяч гривень з аукціону. Другу за 8. І волонтери протягом концерту зібрали ще приблизно 4,5 тисячі гривень. Вокаліст гурту Андрій Журба каже, дрон «Камікадзе» назвуть ім'ям Євгена Рулдугіна. Тобто той самий Євген Рулдугін, він і далі буде нищити ворогів. І в цьому є якась містика. Він і далі воює, він і далі робить ту справу, якій він присвятив своє життя. Це значить, його місія, вона і далі продовжується. Із його слів, гурт уже має досвід таких турів. У 22-му році, пригадує, на черговому етапі туру в рідному Хмельницькому був і тунгус. Це був десь 5-й поспіль, да, концерт. Він потрапив до нас на концерт, у нас є фактично там остання от світлина там на сцені, і буквально там через 10 днів він загинув. Тур, зупинився. За його словами, репертуар гурту за час війни майже не змінився. Це ті ж патріотичні, ліричні пісні, які виконували й раніше. Є такі люди, які думають, що їм вдасться відсидітись, і воно пройде повз них. Но справа в тому, що коли торкнеться кожного особисто, то всі почнуть співати абсолютно інші пісні. У благодійному турі на користь Збройних сил України, який «Станза» розпочинає в Одесі, заплановано 8 концертів у 8 містах України. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.